Хмельницький міський парк імені Чекмана – одне із місць, де хмельничани ховаються в затінку від спеки. З місцевими жителями спілкуємось опівдні на піку температури повітря. Хмельничанка Анастасія гуляє тут із дочкою. Каже, перенесення жаркої погоди ускладнюється й частими відключеннями світла. Не знаю навіть, куди діватися, коли на вулиці жарко, вдома жарко, кондиціонер не вімкнеш. Чим рятуєтесь від спеки? Холодною, прохолодною водою, багато п'ємо. Хмельничанка Оксана гуляє тут з онукою. Жінка говорить, від спеки рятується гарячими напоями. Чорний чай в жару, він для мене він втамовує спрагу, то, що треба. Спочатку стає жарко, а потім нормально. З онуком на іншому майданчику гуляє хмельничанка Раїса. Жінка каже, в спеку головне – налаштувати себе на позитив. Згадуємо завжди, в природі нема поганої погоди. Кожна погода – то є благодать. Так що, якщо настраюєшся на те, що воно все добре, то і перенесеш нормальну жару. Дома, звичайно, кондиціонер трошки працює, щоб було легше. Холодненька водичка, звичайно. А так, з маленьким більше тото в парку. Найбільш вразливими до спеки під час такої погоди є немовлята, діти та літні люди, розповідає сімейна лікарка Юлія Деренівська. Немовлята і діти, вони найчутливіші, особливо немовлята, тому що в них не відрегульована система терморегуляції і дуже легко може статися перегрів організму. А люди старшого віку, як я вже сказала, через свої супутні захворювання. Проте, каже лікарка, ризик отримати сонячний або тепловий удар є і у здорових людей. В принципі, це майже одне й те саме, це порушення терморегуляції під дією сонця. Ну, просто сонячний удар – це саме під дією сонця на мозок, на голову людини. Рекомендації найпростіші – це у саму спеку намагатися не перебувати на сонці, перебувати в тіні. Якщо таке змушені перебувати на сонці, то старатися недовго і мати якийсь головний убір. Також вживати достатню кількість рідини. Додає, слід бути й обережними з засобами охолодження. Це саме стосується кондиціонерів, тому що вентилятори такого не дають. Кондиціонери не потрібно робити велику різницю між тим, що на дворі, і тим, що тут, в приміщенні. Тому що різкий перепад температури теж може спровокувати якби простудні захворювання. За два тижні липня на Хмельниччині зафіксували рекордні температури повітря з 50-х років минулого століття, розповіла Суспільному телефоном синоптикиня Хмельницького обласного центру з гідрометеорології Тетяна Селюкова. Причина – тропічне повітря з південних широт. За даними спостережень метеостанції області, абсолютні максимуми перевищені на 1-3 градуси. Така спекотна погода ще буде триватиме і завтра, 17 липня. Хоча в другій половині дня вже очікуємо невеликі короткочасні дощі подекуди з грозою. З її слів, до кінця тижня на Хмельниччині очікують короткочасні дощі. Діана Колесник, Оксана Євтухова, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельницький.